Колектив газети «Галичина» просить себе захистити. На сесії обласної ради вони звернулися до депутатів із проханням зберегти своє право на працю, оскільки триває судовий процес, який загрожує знищенням газети. Позов на газету подав депутат обласної ради Ярослав Ткачівський. А подробиці цієї історії у сюжеті Ліліани Хомишин. Руки геть від газети «Галичина», припиніть тиск на свободу слова. Такі й інші плакати світилися на сесії обласної ради. Головний редактор «Галичини» каже, що Ярослав Ткачівський разом з дружиною вимагає повернути їм понад 2 мільйони гривень за незаконне звільнення з газети ще у 2000 році. Справа вже дійшла до суду. Колектив побоюється, що рішення на користь Ткачівських може загрожувати знищенням «Галичини». У разі винесення такого судового вердикту газета «Галичина», котра виходить з 90-го року, може припинити своє існування, а понад три десятки її працівників поповнять ряди безробітних Івано-Франківщини. З огляду на невластиві для судді Барашкова темпи розгляду справи за позовом Ткачівської до редакції газети «Галичина», остерігаємося, що справу вже вирішено заздалегідь. Депутат обласної ради, який був присутнім на сесії, виступив у відповідь. Він каже, що люструвати його не потрібно, адже пройшов люстрацію ще у 2012 році, коли став депутатом. Він зауважив, що журналісти Галичини своїми заявами і публікаціями чинять тиск на суд, а також зазначив, що має право на захист. І сидить у залі прокурор, сидять представники судової гілки влади. Змагаються не на пікетах, мітингах, а відповідно до судового кодексу, законів цивільного, процесуального кодексу, цивільного кодексу і Конституції України, в якій, до речі, записано, що громадянка Ткачівська і громадянин Ткачівський мають право по захисту своїх конституційних прав у суді. Утім, як зазначив голова обласної ради Василь Скрипничук, підтримувати жодну сторону депутати не будуть. Доки справа знаходиться в суді, наша обласна рада не має права жодне питання розглядати. Дякую всім присутнім. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал «Раї».